Російський диктатор Володимир Путін підживлює державні перевороти в країнах Африки своєю брехливою пропагандою. Про це заявив головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Він відкинув звинувачення у втручанні ЄС у переворот в Нігерії. Єдине втручання, про яке ми можемо говорити сьогодні, це військове повалення обраного президента і втручання імперіалістичної Росії, яка хоче використовувати африканські режими як пішаків у своїй глобальній шаховій грі. Путін підживлює ці державні перевороти своєю брехливою пропагандою і наживається на встановленні військових режимів за допомогою приватних воєнізованих формувань, які грабують багатства регіону. Переворот у Нігерії стався минулого тижня. Президентська гвардія країни заблокувала главу держави Мохамеда Базума у його резиденції. Після цього представники військової хунти в етері телебачення оголосили, що президента відсторонили від влади, кордони країни закриті, запроваджена комендантська година. Лідера країни змістили буцімто через погіршення безпекової ситуації та економіки. Сам Мохамед Базум у соцмережах пообіцяв захистити демократію і свободу. До влади Базум прийшов у 2021 році. Захід вважає його ключовим союзником у боротьбі з бойовиками-ісламістами у Західній Африці. За його правління Нігер був однією з чотирьох африканських держав, які долучилися до Кримської платформи. Також підтримував цілісність України в ООН, США, ЄС та Африканський Союз. Засудили військовий переворот у Нігерії і закликали випустити Мохамеда Базума на волю. Українку, яку затримали на акції протесту у Грузії, відпустили з-під варти. Про це повідомив речник МЗС Олег Ніколенко у коментарі «Європравді». Марина Чобанян перебувала у слідчому ізоляторі в Озургеті 2 дні. У понеділок її затримали під час демонстрації проти прибуття російського круїзного лайнера в Батумі. Жінці інкримінують дрібне хуліганство і непокору поліції. Суд над нею відбудеться 7 серпня. У коментарі «Радіо Свобода» мати Марини Чобанян заявила, що дочці не повернули український стяг, з яким вона була на протестах. Окрім Марини, грузинські правоохоронці також визволили ще одного українського демонстранта Дмитра Закревського. Усього ж на акції протесту у Батумі затримали 23 людей. Майже 30 артилерійських снарядів, які знайшли в Чорному морі, підірвали у водах Туреччини. Про це повідомляє агенція Анадолу. Боєприпаси прибило до берега неподалік Стамбулу. Їх помітили відпочивальники у неділю. Після цього дайвери турецької армії закрили для відвідувачів пляж завдовжки понад кілометр. Жителів прилеглих районів евакуювали. Частину снарядів забрали на берег для розслідування. Решту контрольовано підірвали під водою. Унаслідок цього здійнявся стовп води з завишки 30 метрів. Звідки припливли боєприпаси, невідомо. Утім, цілком ймовірно, що це російські снаряди, які винесло в море після руйнування окупантами Каховської ГЕС. Тоді вода знесла позиції та лінії оборони загарбників, змиваючи за собою міни і боєприпаси, заявила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Дипломатична напруга між Україною та Польщею. Все через заяву представника канцелярії польського президента Марцина Пшидача. Він вважає, що Києву варто більше цінувати підтримку Варшави. Така позиція засмутила українську владу. Польського посла викликали до МЗС. Польща пішла на дзеркальні кроки і не приховує свого обурення реакцією України. Більше про дипломатичний скандал розповість Мирослава Танська-Вікулова. Україні потрібно більше цінувати підтримку. Вже вдруге у цьому звинувачують нашу державу. Цього разу – Польща. А саме представник Офісу польського президента Марцин Пшидач. Він коментував блокування ввезення українського зерна до своєї країни. То це найважливіше. Дійсно, оборона інтересу польського рольника. Найважливішим сьогодні є захист інтересів польського фермера. Зараз сезон збору врожаю. Польське зерно повинно бути зібране, збережене і продане за гідною ціною. Щодо України, то вона насправді отримала велику підтримку з боку Польщі. Думаю, їй варто було б почати цінувати ту роль, яку Польща відіграла для України в останні місяці і роки.
У травні 2023-го Європейська комісія заборонила ввезення української пшениці, кукурудзи, ріпаку та насіння соняшника до 5 країн ЄС, зокрема Польщі. Цьому рішенню передували протести фермерів. Мовляв, закупівельні ціни на місцеве зерно впали через поставки від сусідів. Погрожували перекриттям кордонів та блокуванням транзиту. Заборонена ввезення українського зерна діє до 15 вересня. Проте Польща наполягає продовжити її щонайменше до кінця року. І попри обіцянки президента Анджея Дуди зняти обмеження восени, із Варшави дедалі частіше лунають заклики блокувати імпорт зерна на польський ринок і далі. На початку літа Україна сподівалася, що Європейський Союз врешті запропонує прийнятний для всіх варіант. Втім, вихід із зернової угоди Росії фактично поставив під загрозу весь український аграрний експорт. Після слів представника Офісу польського президента, реакція з Києва не забарилася. Українське МЗС викликало польського посла Бартоша Ціхоцького. Йому повідомили, що такі заяви неприйнятні та не відповідають дійсності. Прем'єр-міністр Матеуш Моровецький засудив такий крок Києва. Виклик у польського посла, представника країни, яка єдина залишилася в Києві в день вторгнення Росії в Україну, до українського МЗС не мало статися. У міжнародній політиці в умовах війни, яка триває, і враховуючи величезну підтримку, яку Польща надала Україні, таких помилок не повинно бути. Ми завжди будемо захищати добре ім'я Польщі та її безпеку. Інтереси жодної іншої країни ніколи не будуть переважати над інтересами Республіки Польща. У відповідь МЗС Польщі викликало українського посла. Там заявили, що відносини між двома країнами є не найкращими. Натомість є багато питань, щодо яких між Польщею та Україною немає згоди. Відносини між нашими державами, на жаль, через останні заяви деяких представників української влади не найкращі. У мене таке враження, що це пов'язано з тим, що виникли якісь емоції. Ми розуміємо, бо, звісно, Україна піддається нападу, але вона також не повинна атакувати своїх союзників. Ми керуємося політикою національних інтересів Польщі. Ми підтримуємо Україну настільки, наскільки це відповідає польським національним інтересам. Так було і буде завжди. Зрештою, після консультації з українським послом, польське МЗС заявило, що Варшава хоче добрих відносин з Україною. Тому між партнерами слід уникати слів і дій, які шкодять цій співпраці. Польща очікує від України готовності врахувати нашу позицію, зокрема щодо захисту сільського господарства, а також інших питань. Український президент Володимир Зеленський наголосив, емоціям варто охолонути, адже Київ високо цінує підтримку Варшави і вважає, що перемога над спільним ворогом важливіша за емоційні непорозуміння. Ми в Європі вміємо об'єднуватися і захищати наші цінності пліч-опліч, незважаючи на жодні сезони, настрої, політичні течії та особисті амбіції. Але зараз бачимо різні сигнали, що політика подекуди намагається бути вище єдності, а емоції вище фундаментальних інтересів народів. Надзвичайно цінуємо історичну підтримку Польщі, яка разом із нами стала справжнім щитом Європи від моря до моря. Ми не дамо жодним політичним миттєвостям зіпсувати відносини між українським і польським народами. А емоціям точно варто охолонути. Свобода і благо наших народів, цінності нашої Європи і перемога над спільним російським ворогом понад усе. Ця сварка – це поганий сигнал у відносинах двох країн, переконаний український журналіст та публіцист Віталій Портников. За його словами, справжня причина польсько-українського непорозуміння не стільки в наших помилках, стільки у передвиборному егоїзмі польського керівництва. Заборона української аграрної продукції аж ніяк не пов'язана із польсько-українськими взаєминами, а пов'язана виключно із бажанням збереження влади. Те, що Польща знаходиться у безпеці і що Росія може хіба що погрожувати цій країні гібридною війною, пов'язано із членством Польщі у НАТО. Повага до Європейської комісії, до домовленостей в рамках Європейського Союзу і є віддзеркаленням національних інтересів Польщі. А будь-який інший підхід – свідома зрада цих національних інтересів на кожному
користь власних політичних і владних амбіцій. Немає жодних сумнівів, що Польща підтримує Україну у боротьбі з Росією, як і в тому, що Варшава зацікавлена в українській перемозі, додає Віталій Портников. І саме тому не лише Київ має бути вдячним своїм західним партнерам за підтримку, а й вони, зокрема Польща, мають бути вдячні Україні, яка відстоює бажання країн бути вільними від російської диктатури. Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал.